Мені казали, що хочеш, то і грай, блін. Все, я хочу грати метро. Так, нявкай там. Вже не знаю, що пограти, бо нічого не хочеться грати. Он не йде, там немає FPS-ів, там нема з ким грати. А що грати, блядь? Я ну що перебираю. Чи я винний, що в мене комп не тяне, блядь, їбану гру, в якій, блін, що на низьких, що на високих FPS не тримаються 60. Байдуже. Ставиш середні, нема. Ставиш високі, то саме. То саме аналогічно. Ставиш низькі, нічого не міняється. Тільки графа уйобічна і FPS-ів нема. Остання мода. Так, на рейнджер хардкорі я вже проходив, на хардкорі. А не імпотенція, немає ігор, які би я хотів пограти. Чому тут імпотенція? Грати це коли ти нічого не хочеш грати, коли сидиш, просто нічого не хочеш грати. А я хочу щось пограти, але нема де. Наприклад, той самий Days, я не знаю, я зараз його, в мене стоїть качається, буду завтра сидіти, шукати сервери, де я пограю. Я хочу пограти, наприклад, Days. Я хочу пограти Stalker, але в мене Stalker 2 взагалі відяха захлинається і стрім, блядь, гальмує там. Не витягує нахуй. Хоча на релізі набагато ліпше в мене Stalker 2 працював, набагато ліпше. Підходь, не соромся. О, нічого собі, маньяк і піде поїсть. Це ж чудово. Не знаю, хочеться щось таке пограти, щоб атмосференька була там, щоб просто сидів і вау. Oblivion я би теж пограв, але там теж проблема з продуктивністю гри, типу, ну, не знаю, без стріма ще більш-менш можна грати. Запускаєш стрімом, все. Габелла. Дивишся по старих іграх, ну блін. Я ж обирав зараз гру, не яку я там. Є ігри, які би я зараз пограв вже, але їх треба дуже багато і довго качати. А цю недовго качати було, скільки я ото закінчив стрім. Я мовчу, в мене відяхи нема, була би грав би що зміг. Я тобі пояснюю про те, що я не можу грати і стрімити одночасно. Ти не розумієш цього? Пограти я без стріма можу, що захочу. А для того, щоб нормальний стрім був, не вистачає 8 гіг відяхи. Бо десь приблизно 1,5-2 гіга відеопам'яті пиздує на обробку стріма. І не слухайте тих, хто там буде розказувати, що це не так. І все, і ти маєш просто 6 гігів. Чудова зброя для самого. Блять, я хочу пограти, де можна грати в гру, а не бігати бомжом. От в чому біда. Я народився в Москві. Але я нічого не пам'ятаю про ті часи. Коли старий світ згинув у полум'ї атомної пожежі, я був ще зовсім маленьким. Я хочу грати гру, а не бігати в симулятор бомжа, блять. З 10 Грати. мільйонів мешканців Москви врятувалися тільки 40 тисяч. Серед них був і я. Уцілілі заховалися на станціях московського метро.
Відтоді минуло 20 років, але земля так і не стала придатною для життя. Лише дехто наважується піднятися. Ванільний дейс Тореганіна, що то? Метро стало нашим єдиним домом, нашим останнім прихистком. В його тунелях панують страхітливі чудовиська, але станції ми перетворили на фортецю і тримаємо оборону до останнього. Донедавна ми берегли надію, що одного разу зможемо повернутися нагору. Але з'явилася нова страшна загроза, і саме виживання людства. Треба скрутити гучність, а то тут. Якого хера російська озвучка в мене тут валить? У тунелі робилося все холодніше й холодніше. Ми з Мельником піднімалися все ближче і ближче до поверхні. Через хвилину ми мали Ти опинитися граєш через хмару, чи мені пропонуєш грати через хмару? наодинці з чудовиськами, наодинці із самою долею. Я наближався до мети. А, це ж нам зараз покажуть. Так, нам потрібно налаштування. Звук. Думати, що ми опинимося у такому становищі, що навіть не знатимемо, рятуємо ми наш світ чи перерікаємо його назавжди. Не знаю, я вже скільки раз проходив метро, можу проходити ще. Тримайте! Опа! Піймав. Щоб піднятися на поверхню, нам доведеться пробратися через покинутий блокпост Артеме. Так, а як тут міняти набої? Там щось є у сусідній кімнаті. Відкривай армоворота, я прикрию. Я ржавий брухт. Завжди все ламається. Доведеться відчиняти. Артеме, понишпори у ящиках. Може знайдеш щось корисне. Ти готовий, Артеме? За мною. А піжди, блядь! За мною. Вже, блядь, стрибає. Тут ще не залутався. Ну все, давай нагору. Так, так. Схоже, нікого немає вдома. Забудь надягти протигана перед виходом на Не знаю, сталкер буду проходити поклик цього. Чекай, як тут? майже на місці. Це концертна зала. Звідси до вежі 2 кроки. А ось і вартові. Залишилося на 100% пройти по ходу лише цей. Потягли. Тягнемо разом. Не хочу. Готовий?
Рушили. Ось вона, наша ціль. Нарешті. Мельник на зв'язку. Ульман, як чуєте? Прийом. Чую вас добре, прийом. Ми біля вежі. Повторюю, ми біля вежі. Група вже вирушила? Прийом. Так точно, вони на зв'язку. Кажуть, що наближаються до вежі. Прийнято. На... Сука, блядь, понакупляють тих прав, їздити не вміють. Як дісталися, товаришу полковнику? Що то за шум? Чуєте? Якого дідька? Оце візьму, найду якийсь сервак Days Metro, та й буду грати Days Metro. Спокійно. Блять, не можеш на машину залізти. Пильнуйте. Тут, здається, буде скрутніше, ніж у бібліотеці. Чорт! Огонь! Ти, блядь, дивишся, що в тебе там. Тримати коло! Яке коло, блін, нас тут, блін. Не знаю, якась. А в мене патронів нема. На, блядь, без патронів воно таке собі діло. А на хіба я, блядь, поставив собі рейнджер складність? Я що, блін? Мучатись хотів? Не доповнення, просто пограти. Метро це наша домівка. Це все, що в нас залишилося. Так, життя тут не казка. Але ти знаєш, що на кожній станції будь-яка людина, мов рідна, тобі є заради чого і заради кого жити. Але після появи покручів усе змінилося. Ми стали іншими. Нами правив страх. Ох, курва, холодно. Хантер, друг мого відчима. Він змінив все, особливо моє життя. Треба змінити складність. Я ж не хочу грати, типу, щось забув, що це гра. Підказки, режим, мова тексту. А де складність? Нема? Та хуй мов хуй, будемо грати таку, яку вже поставив. Байдуже, і так на всіх складностях цю гру пройшов. Найбільше подобалось грати на рейнджер хардкорі. Там був би цей лічильник моїх смертей, то було би весело. Досить багато було б їх. Не знаю, мені подобається в метросі атмосфера. Саундтрек подобається. Самотність така, блін, і небезпека. Артеме, нарешті прокинувся. На мого Незабаром батю до нас похоже. приєднається Хантер. Зазвичай у нього найостанніші новини з інших станцій. Підводься, це варте твоєї уваги. Оба! Дринь. Опа, десь сковорідка гарна яка. Мені би таку сковорідку, то, блядь. Моя вже все. Так, а що тут гітарка? Дринь. Так, а що це ми тут? Нічого не маємо підібрати, ні? Омер уже не той. Йдемо, Артеме, йдемо. Лайно, свині, вітаміни. Я й не через таке пройшов. Блядь, в Дейс хочу. От, Не боюся. Так, ви собі не уявляєте. Ти з чорними? цій станції недовго залишилося, якщо нам Так, там Якут закинув якийсь сервер подивитись. Але був би він такий добрий, то написав би нормальну назву, щоб я хоча б подивився, що там.
Що то за сервер? Усіх до ноги переб'ють і Давай послухаємо Хантера. Якщо б Вікінджан знайшов сервер якийсь, де він там хотів на Лівонії, а в мене Лівонія не знаю, чи є. Тому ніхто не бачив. Сергій, Привіт, Артем. Щоб можна було гарно пограти. Ночі вони знов І атмосферно, то можна було би пограти. Що він був з модами, а не. Артеме, йдемо. усе під контролем. Стороннім сюди не можна. Петре, Лазареті, де ти не знаю, ви ж не А, вибачте, не впізнав. що з Олексієм не знаєте? Відвали від нього. Не бачиш, у нього рана. Проходьте, товаришу сухий. Лекс, Здорово, Артеме. Він сухий, а я водний. Ха-ха-ха-ха-ха. Ба. поранені. Ніяких покращень. Цього ранку ще двоє померли. Чорні вбивають не одразу. Але вони наче розривають нам мозок, душу рвуть. Люди божеволіють і помирають рано чи пізно. Ні. Дістатися. Дістатися. Стривайно. Не вдається. Ні, забирайтеся, не чіп... Якого дідька? Хто це може бути? Це Хантер. Усе добре. Ключі не стукають. Знаєте, що треба, я згадав подивитися в налаштування, в керування, клавіатура. По зброї треба подивитися, як перемикати набої. А то бувало, я починав грати на рейнджері, на рейнджер хардкорі, там немає інтерфейсу. Я трохи не пам'ятаю, як тут використати інтерактив. Інвентар зброя. Таб, окей. Не бачу. Ну, думаю, що ми потім згадаю, як міняти набої. Хантер! От прийшов Хантер. А що у нас тут за фотки? Ласкаво просимо на ВДНГ, Хантере. Дякую. А тепер замкніть ворота. Давно не бачились, Хантере. Радий бачити тебе, Сашко. Здорово, Артеме. Здоров, дядько Хантер. З полів. Що в світі коїться? Та все як завжди. Божній, коли стабільні 60 FPS є в грі. Цих ваших покручів. Артеме, Та. придбав древні листівки з виглядами Нью-Йорка. Тримай. Ой, а чим я буду за них розраховуватися? Просто покруті, повір мені. Це щось нове. Що там за чорті? Щось страшне. Чорні? Так. До біса деталі. У нашому ордені є правило. Ворогів слід винищувати. Тривога. Хтось проник до головної вентиляційної шахти. Вони йдуть згори. Забирай. Лише цього бракувало. Чорт, тут же за стіною наша лікарня. Кириле, бери своїх, закривай тунель. Саничу, ми залишаємось в цій залі. Згода. Артеме, бери зброю. Зброю дав мені пістолет, блін, сам взяв калаша собі. Нормально, блін, зброю дав мені. От дідько, де ж вони вилізуть? Вони прийдуть сюди. Лікарня поруч. Запах крові. Йоп твою мать! Та як там. На тобі! З нажари! А чо на мене, вона, батю, стрибай? І cazzo mia Фреду! Так. Я Все нормально. більш-менш до сраки живий, на тому добре. Які ж це чорні.
Звичайно, тунельна Якщо нечисть. ти не бачиш чорних навколо, вони поряд. Ти думаєш про них, ти їх боїшся. Їхня зброя страх. Решта тунельних тварюк утікають від них, наче пацюки. Чорні це не просто покручі. Це гомонобус, наступний щабель еволюції. Виживає найдужчий, чи ти не знав? Але це не про нас. Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку ведуть на бійню. А я буду чіплятися за життя до останнього. Зрозумів? А коли Блядь, пам'ятаю, колись була можливість купити Що, думаєш, ти гру ковбой з американських цим, фільмів? і цей шолом Спарти там був. У мене в шпиталі Я мріяв колись його купити. бійців пускають Ту версію гри. нісенітниці. Усе Коштувало $100 на той час. Блять, так жалію, що не купив. Так жалію, що не купив потім Metro Exodus, оце видання нормальне, чи сталкерське якесь видання. Тепер все нахуй. одному дідьку відомо, що діється за останнім кордоном вашої оборони. Я піду у розвідку. Слухай мене уважно, Артеме. Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть Мельником. Розповіси йому, що трапилось зі мною. Покажеш Мельнику ось це, тоді він повірить, У що мене лише жетон був десь отакий на тебе всі сподівання. Не підведи. пом-пором. Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити. Зрозумів? От коли вже вони зроблять ремастер Фолича 3, щоб я його міг пограти? Я так ні не грав ні разу. 3-й Фолич. Та не повернувся. Утекти з ВДНГ мені було непросто. Але ж я дав йому слово. Наступного дня до Ризької ішов караван. Караванник набирав охоронців, і я завербувався. Ей, тінь-тінь-тінь-тінь. Колеса. Кондуктор, нажми на тормоза. Як маміньке родне. Ну нарешті. Ти в своєму звичайному темпі, га? Добре, хапай свої лахи, потім до зброярні на платформу. Вони вже зачекалися. Я там буду. Дивися, нічого не забудь. Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться, Так, трошечки набоїв. перевертоться, пережить на лед. Візьмем. Прекрасна музика. Де ти взагалі цей Ну. знайшов? Меломани, диви, тарілку склеяли, блін, точно розбита тарілка, ви бачите? Ти пошкодуєш, що купив його. Як мені це все допекло? Добрий день, Артеме. Чого я Добрий день! Добрий день! Я їбу, хто ти такий. Вибач, Артеме. Тут поки що зачинено. Тільки вартові можуть пройти. Які вартові, ти знаєш, що мій батя, блін? Бач, хлопче, поки Мій що не батя можуть тут пропустити. командир, блін, на цій станції. Пропускай. Коротше, тут блати вже не працюють, все. Їм похуй, хто твій батя. Мамці тебе не чує там у пеклі. Тому заціпся. Ти що, хочеш в диню чи що? Заціпся, я тебе зараз заціплюсь. В якій ти хочеш жити з татом і мамою. А хатку велику? А коли повернеться мама, ми їй покажемо твій малюнок, і вона зрадіє. Скаже, що ти молодчина. Добре, я намалюю. Тату, а цей чоловік такий стабільний. Одеська там. Скоро Дівчина, знову якби снилося, мені що не дружина повернеться готувала до таку якусь, я був би найщасливішою людиною на Годі землі. вже розповідати мені ці жахіття. Своїх вистачає. Ну, а я йому, що ж ваша дружина так не готує? А він мені, ну, зовсім не знаю. Нікого немає вдома. Усюди. Не знаю, ви можете бути зі мною не згідні, але в метро дуже гарна атмосфера. Тут такий чистюля. Правий хлопче, усюди бруд. А це ще хто? Брати, хто буде? Я тебе пикую в бруди. Чуєш ти, бабуля, ти там, я тебе зараз сам пикою в дупу засуну. Каже мені тут, розказує, що ходити, не ходити тут. Ходити. Знаєш, як я за тебе хвилююся?
Ніколи більше не робитиму. Та за що це на добре? Ось поглянь. Без доброго автомата, вважай, немає солдата. Подаруй собі пістолет, змусь себе поважати. Знову нажерся. Так, нам треба в зброярню по-любому зайти по ходу. Здорово, хлоп'ята. Що у нас із цим новачком? Схоже, Здорово, старий. Давай, ну подивимося. І балаган навколо. Автомат калібру 5,45. Ну, у мене колись така була кружка і така тарілка. Перегрівається за 2 секунди, тому називається весь трюком. Ага. Як її підняти, бо я що там не. Стріляй і ухиляйся. От і вся наука. А як? Ще не бачу. Курва мать! Коротше, а ну почекай. Вийти з гри. Ні, яке вийти? А можна вийти до головного меню. Треба змінити, блін, тупу складність. Я розумію, коли для себе челенджем її ставиш, щоб тунди-сунди щось зробити, звук гра. Детальний фізик, утримувати складність, нормально. Хардкор. Ня, я походу не зможу тут зараз зробити. Таски, приціл, детальний фізикс. Я просто не бачу, де воно там. А що це за гама якась така дивна. Продовжити. Хантер не повернувся. Утекти з ВДНГ мені було непросто. Але ж я дав йому слово. Наступного дня до Риської пішов. Ні, я просто не бачу, типу, взаємодії. Ага. А почав аж звідси. Прекрасна музика. Як мені це все допекло? І чого я терплю? Давай намалюємо щось інше. Ну, а цей чоловік такий статичний. Я не бачу просто взаємодії, щоб підняти тут зброю. І це трохи мене напрягає. Станції відбудуться збори. Я ж просив тебе військового союзу зі Блін, поки не пізно, треба було би почати на надзвичайній складності і не вийобуватись. Здорово. От, якщо я зараз не зможу підняти зброю, то я точно запускаю на інший склад. Автомат калібру 5,45. Зроблено на кузнецькому мості. Стріляє криво, перегрівається за 2 секунди, тому називається весь трюком. Не можу підняти, блін, і що? Що робить? Що робить? Мейдей! Все, починаємо гру наново. Головного меню. Я не знаю, на що я взяв собі, блін, рейнджер і тому подібне. Нова гра. Так, спартанець. Це буде. Просто на нормальній. Ми проходимо, аби, блін, покайфувати від гри, а не отримати всі досягнення. Там вже і так всі досягнення отримано, вже пройдено на всіх рівнях складності і Ближче до поверхні нон-стопом пройдена гра за один раз. мали опинитися на Ну, я вибачаюсь. Але почнемо ще раз спочатку. Це буде швидко. Що навіть не знатимемо. Я типу не буду затягувати, швиденько зараз чики-піки. І все. І сьогодні день. Четвер, середа, п'ятниця, неділя. Вівторок може. А може понеділок. Оба! Пійма. Щоб підняти Треба буде цей поки сьогодні є пробратися через покинути блок. довше електрика, то треба. О, бачите, є підказочки, все як треба. Воу, хто мене вдарив? Мене хтось вдарив. Оп, чики-пуки. Я ржавий брухт. О, бачите, є підказки. Ну, вони і треба, і ніби не треба, але. Хай будуть. Яй-яй-яй-яй-яй. Вони спори у ящиках. Може знайти щось корисне. Ти готовий, Артем? Ні, я не готовий. Так, а як підкачати тут? Блін, не пам'ятаю. Ну, начебто еви затримувати. Не знаю, можу якісь гонки скачати собі пограти. Я в гонки не грав мільйон років. Грав тільки коли в школу ходив в гонки. Опа, перескочив. Давай нагору. Ні. Ага, змінює набої. Ні. Так. Схоже, нікого немає вдома. Не
забудь надягти Це протигаз. Без нього ти довго не протягнеш. Ми майже на місці. Це концертна зала. Звідси до... Чому я не можу перезарядити? Чи в мене інших набоїв просто немає іншого виду? Напевно, що немає іншого виду. А ну? Заряджай зброю. Заряджено, сер. А ось і вартові. Завітали. Давай на разом. Потягли. Зараз щось не бачу взаємодії. Так, оп. Раз, два. Давай NPC тяни, блядь. Рушили. Ось вона. Наша ціль. Нарешті. Так, нам треба швиденько, щоб ми пішли далі грати. Як чуєте? Прийом. Як дісталися, товаришу полковнику? Що це за шум? Чуєте? Якого дідька? Так, я надіюся, що в чаті немає тих, хто не знає, про що ця гра, передісторія, туди-сюди, чи... Бо якщо є, я можу розповісти. Так, тримаємо коло. О, я начебто знайшов сейвове місце. Не пильнуйте. Тут, здається, буде скрутніше, ніж у бібліотеці. Чорт! Вогонь! Так, я Що, блін, я заховався за ковшем, алло! Гнідник, блін. Тримати коло! Курва! Демони! Де вони? То демони? Так, ну що, ми зараз прокинемо. Чик-чик-чирік. Це наша домівка. Це все, що в нас залишилося. Так, життя тут не казка. Так, Ти знаєш, полюбе. що на кожній станції Життя тут не казка, а казка не життя. Кожен день як у казка. Блін, не знаю, що далі придумати. Кожен день як відмазка, блядь. Що завтра настане нове життя. Артеме, нарешті прокинувся. Незабаром до нас приєднається Хантер. Зазвичай у нього найостанніші новини з інших станцій. Підводься, це варте твоєї уваги. Я варті моєї уваги. Так, що там у нас? О, бачите, як швидко ми... Чекайте, бо, блін, тут чуть відро з цикленням не... головою не гребнувся. Свині, вітаміни. Лайно, свині, вітаміни. Я цього не боюся. Сашко,
Так, Куль. Ці станції недовго залишили. О, у них тут ще якісь репери є, дивись. Ми маємо Бомблять стіни. Та що ще ми зможемо вдіяти? Давай послухаємо Хантера. Сидіти й думати, чат, може ви якісь знаєте цікаві ігри, що дійсно затягнуть там на не один десяток годин. Привіт, Артеме. Здорово, братан! Ночі вони знову напали на нашу варту. А що ти кажеш? Я їбеню бабу Зеню. Мамо, Йдемо, Артеме, йдемо. Іду, батьку. боже, мій братиме, зараз що ж робити? Не знаю, виживе не вчився. Я подивлюся, вижив він чи ні. Що Петре. знаєте? Петро, то ми. Відкривай. Не впізнав. Танки, та я їбав ті танки. Якщо я почну грати в танки, то десь по сиві один маньяк. Здорово, Артеме. Здорово, що там, Петро? Чуєш там якоїсь жінки, чоловік, брат, сват, не пам'ятаю хто. В лозі. Рідні рвуться до поранених своїх. А я бачив, ну, я ж кажу. Як поранені? Ніяких покращень. А, ні, ой. Так, це точно не її брат, сваткум. Але вони не... Це теж старий дід якийсь. Танки гівно гірше за танки може бути тільки дота. І помирають. О, блядь, цьому бебехи випустили. Ну, оце, напевно, що її брат. Так. Опа, здоров, що ти? А, ні. Оце схоже точно на цей брат. Маньяк, що ти там, блядь? Якого дідька? Хто це може бути? Це Хантер. Усе добре. Чи не стукають? Давай, відчиняй бісову браму. Відчиняй бісову браму. Я сьогодні, блін, куртку свою порвав, одну єдину, в якій хоча б десь міг виходити. Ласкаво просимо на ВДНГ. Пішов до фіртки, як посогнувся на болоті, як в'їбався, тако, блядь, тут розірвав, тут рукавитку порозривав. Ахую. Давно не бачились, Хантер. Так, що там в ящику цікаво у нього, дивись. Радий бачити тебе, Сашко. Здорово, Артеме. Здоров. Ну, Хантере, Що там в тебе в ящику? Що в світі коїть? Щось солене, походу, десь, бо сіль проступила крізь цей матерію. Це говорять тільки про вашу станцію і про цих ваших покручів. О, покручив. Артеме, Так, я. мав древні листівки з виглядами Давай. Нью-Йорка. Тримай. Ньюарк. Це не просто покруті, повір мені. Це щось нове. Що там за чорті? Щось страшне. Чорне. Де там Вікінжен, ти писав, ти б десь на якійсь карті пограв, а там є якісь з модами нормальні ці Світ винищувати. сервери. Бо на ванільному я точно не хочу пограти. Я би десь пограв. Лише цього бракувало. Чорт, тут же за стіною наша лікарня. Кириле, бери Так, свої це гамно. Ми залишаємось в цій залі. Що, вже більше нема жовтих шипучок? А піжди, я шукаю жовту шипучку. Блять, нема. Лишились зелені і помаранчі. Не люблю зелені і помаранчі. зброю, щоб тобі. Ну, а щоб тобі, блять. Дідько, де ж вони вилізуть? Вони прийдуть сюди. А лікарня поруч. Запах крові. Коротше, в мене десь є якийсь Titanfall, але я не можу зайти в аккаунт. Origin там десь. Давай! А не кайф, вони апельсину, я не люблю апельсину. Ну, типа, я люблю нормально ще. Продовжувати вогонь. Жовтенькі зі смаком кока-кіли, блін. Ой, блядь, зараз помру, нахуй!
З тобою все нормально. Перша частина. А взагалі яка різниця, який колір, якщо головне, то порошок у них, який можна занюхнути. Ти що, дурний, блядь? Видали свої повідомлення сам. Звичайно, тунельна Якщо нечисть. ти не бачиш чорних навколо, І смаком, я не пам'ятаю чого. про них ти їх боїшся. Лайм якийсь, типа оце. Зброя, страх. Помаранчеві, то в нас що? Тікають від них, наче пацюки. Оранж. Ну, типа то, що норм. Це Але все рівно ті, що жовтенькі. О, є одна жовтенька. найдужчий, чи ти не знав? Але О, це не про нас. Та що з тобою сталося? Ти мов худоба, яку видають Ой-ой-ой. А, вебка не працює, я показую. О, життя до останнього. оці самі найліпші шипучки, але не дають. Пекла. Нас, типу, З собою цих твоїх гомоноус. Ковбої з американських фільмів. Іди, глянь. У мене в шпиталі десяток перевірених бійців. Titanfall, кажуть, що можна пограти. Що ще? Крім Titanfall. Щось би таке пограти, щоб надовго, то було би добре. Тож у мене нема можливості кожен день качати по декілька ігор. Я можу в день скачати одну гру, блядь. Скачав, попробував, не сподобалось, пішов грати в щось інше. Чи, не знаю, розчарувала мене ця Winter Survival. Прикольна гра, я би її грав. Досить непогана, але, на жаль. Мене уважно, Артеме. Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть... На жаль, оптимізації нема. Що трапилось зі мною? Покажеш мене. Не знаю, можу надовго піти пограти в The Long Dark. На тебе всі сподівання. Не підведи. Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити. Зрозумів? Ду-ду. Та-да-дам. Та-ду-дум. Ні. Хантер не повернувся. Утекти з ВДНГ. Блять, як я люблю цю мелодію. Але ж я дав йому слово. Наступного дня до Ризької ішов караван. Караванник набирав охоронців. І я завербувався. І я заїбався. Блять, яке дурне. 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 Нажмі на тормоза. Не знаю, як ви, але я отримую задоволення від цієї гри. Ти в своєму звичайному темпі, га? Добре, хапай свої лахи, потім до зброярні на платформу. Вони вже зачекалися. Я там буду. Дивися, нічого не забудь. Па. Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова. Вот стоц перевертоться, пережить налет. Бачите, який я сивий? Видно? Майже весь сивий, майже повністю сивий. Так, це можемо вимкнути, дринкнемо на гітарі. Дрінь-дрінь, згоріла. Де ти взагалі цей запис Мені це все допекло. І чого я терплю? Сказала мені мама. Давай на щось інше. Або показати планшет. Брехуни, лицеміри, зрадники суцільні. Ага. Що усюди брошу? Дай від тебе посмерчу. Поглянь, на хто тут такий Що чистий. тобі показалось? Та ти Я сивий? наслідив туди прибирати. Я ж казав, що я вже майже повністю сивий. Я вже такий сивий років 5. Ей, дядько, ей, давай, Уже борода почала сивіти в деяких місцях. давай, скотина п'яна. Давай вставай, йоп твою мать, жінка, що тобі сказала, алкаш. Що? Що, блядь? Тобі треба, жінка? Кольорові олівці Я кажу, вставай. і олівці. Можна? Хто ж дуреп? Вона йому дасть посавуха? Синячити. Клянуся, якщо ти зараз же не встанеш, я повернуся з пательнею і тобі капці. О! А ну відвалина! Відвалина! Руй. Я ж з пияком живу. Та відстань, я сам піду! Я отако буду затримуватись на кожному повороті, буду слухати всі діалоги. Жіноче щастя, був би любий поруч. Я сказала поруч.
Блядь, що в нього в тарілці? Там хтось наригав чи що? Блядь. Так, що ти там читаєш? Метро 2035. В мене є 2034, 2035, 2033. Не знаю, можливо, колись, коли цей. Ти чого, Артеме? Ти що, блядь, з порожніми руками до тунелю зібрався? Що, бляха? Я тобі зараз як дам поза вуха, будеш ото мені тут пиздів. Родився з калашом у руках. Ото на вікінжана похожий. Так, іди до Сам гальмо, блядь. чи шльондрами. Солдат це покликання, зрозумів. Оближ, народився з 2 руками, 2 ногами Гей, і однією Артеме, головою. Що тобі ти зброї не розумієш? треба? Давай, ну подивимося. Давай, ну подивимося. 5,45. Ага. Зроблено на Кузнецькому мості. Стріляє криво, перегрівається за 2 секунди, тому називається байстрюком. О, а тепер. А що? А. Стріляй короткими чергами і набоїв не забудь. Ай, блядь. Окей, мані. Універсальний зарядник для ліхтаря. Давай, давай. Ну і протигаз. Надягай усюди, де висока радіація. Або ж на поверхні, якщо тебе туди, не дай Боже, занесе. Армійські аптечки про всяк випадок. Так, тепер усе неначе добре. Хочеш випробувати свій арсенал, прошу до мого тиру. Ну і просто постарайся спочатку особливо не висовуватися. Ай, не тренди. Окей, окей. У мене вибір, як у Пентагоні. Жарт. І всі задоволені. Це як в укладальника парашутів. Ніхто Ну, ми все рівно поміняємо зброю, я так думаю, по ходу. Ми доживемо до того дня, коли зможемо. О, колись в мене була така з братом гітара. Купили в якогось типа. Саморобна. Нема там більше ніякої Москви. І нас теж скоро. А потім брат собі купив трембіту червону. Це покруче. І ми самі вийдемо. Здоровенькі були, Артемчику. Як сам? Ну тобі би якось купити оцей павербанк для інтернету, бо ти би міг, не знаю, годин 4-5 в інтернеті сидіти ж. До каравану Ось яка. Кілограм 110 має цучара. сюди. Дуже Здоров! Ну що, готовий висуватися? Популярніший у світі авто. Окей. Казав щасливий, що Готовий? батьківщина Готовий. завдяки йому. А я б, якщо таку штуковину винайшов, точно б здурів і повісився. Уяви, твій винахід — головне знаряддя вбивства на планеті. По місцях. Гірше, Ти, Артеме, сідай сюди. який придумав. Ніхто нічого не забув. Усе, затарився? Тоді пішли. Гей, хлопці, чи не на Риську їдете? Схоже на те. Не підвезете? Не питання. Але зайцем не поїдеш. Доведеться попотіти трішки. Завжди готовий. Тоді рушили. Ну все. Успіху всім, хто залишається вдома. А нам з вами, хлопці, успіху вдвічі. Ну, чуваки, побажайте нам успіху. Ну як? Готові трохи прогулятися? Ой. Нарешті вільні. Хоча б на час подорожі. Думаю, буде хвацько. І небезпечно. А це ще краще. Так я покинув станцію. Вперше з мого далекого дитинства. Мені було трохи соромно, що я не розповів відчиму всієї правди. Я не збирався з Риською повертатися додому, але я не міг підвести Хантера. Я оце почав читати оцю книгу. Оцю. Про Піт і пікселі. Досить цікаво, типу, я через неї почав грати декілька ігор, коли про них читав, як їх робили. Pillars of Eternity почав грати, Uncharted 4 розповідалося, як робилось, Diablo 3. Halo не грав. Dragon Age Inquisition я через цю книгу купив. Destiny 1, Відьмак 3. Типу, досить прикольна книга. Один з найбільш впливових і видатних журналістів гейм-індустрії Шрайер. Автор. Ну, типу, він є інсайдером і журналістом, типа, багато всього.
Але ще за давніх часів, коли не було. Не знаю, чи є українською зараз ця книжка. Ну, я її типу, почав читати і не дуже виходить. От називається отак. Про Doom. Ну, українською не було, я дуже давно купив її російською, так і не прочитав. Може прочитав десь отак. Отако прочитав, оту частинку. Пару сторінок прочитав. Шрайер, так, Шрайер. Читай, досить цікаво, там про Pillars of Eternity розповідається, як її випускали, про Відьмака 3-го, Uncharted, ну, дуже цікава книга. Я через неї багато ігор купив собі колись. Найближчий базар на наступній станції за Ризькою. Там починається велике метро. Зараз, бо Раніше часто відвідував. маю ще 3 частини метрохи. 33, 34, 35. Чого це? Ну, Колись любив купувати собі книги, і станції. бо я люблю фізичні книги. Але чужинців там не люблять. А якщо через Ганзу ти не можеш пройти, бо громадян Артбуки купляв, у мене артбуків багато є. тобі дорога лежить через червоних Було колись життя, блядь. бандюків. А ці хлопці останнім часом взагалі озвіріли. Якщо нікого поряд немає, один одному горлянки ріжуть. Що Так, зараз. Біля Олексіївської застряг військовий караван. Якесь обвалення тунелю чи що. Тож вам Стіл повертав, бо, блін, новому тунелю в обхід. непомітно він за місяць відсунувся. Ненавиджу цей тунель. Гаразд, Петро. Відчиняй ворота. Петро. Мав би я бути Петро, а то би мене називали Кофік Петрович, Петро Кофікович. Ну, це ніби як звичайний тунель на вигляд. Темнуватий тільки. Я минулого місяця ним ходив. Ну, я би зараз дуже з радістю почитав якісь книги по сталкеру. Та забий, Хельг, не трать інтернет мобільний на цю тафту, на стріми. Нічого, ми на дрезині, ми озброєні. Усе буде добре. Буде інтернет, заходи, буду радий. Може десь через тиждень якоїсь тайкави тобі цього відправлю, бо... Прокляття. Голова просто розколюється. А як мені подивитися? Станемося худшіше, якщо допоможете качати. Ага, о. Жека, допоможи йому. Нам цей тунель скоріше проскочити. Артем, прикривай тил. Є! Домчить нас до Ризької за 3 секунди. О, тіні тут з'явилися вже. Давайте швидше, га? Мені тут страшно з ними. Страшно і шкода їх дуже. З ким це? З ними. Ти що, не чуєш, як вони плачуть? Ти про кого говориш? Які вони? Та що тут діється таке, а? Борисе! Борисе! Що це зі мною? Що? Що зі мною? Ой-ой-ой, а що це сталося? Я що там вже забув, як воно тут. Артеме! Сюди! Артеме! Куди? За будь-яку ціну знищити. Я колись схожі зображення малював, як оцей чорний. Я вважав, що так виглядає людська душа. Але блакитного кольору. Треба подивитися на вимкнення, чи не з'явились на завтра, щоб цей... VBR. Черга вимкнень. Є. Ну добре, я типу зможу довго пограти, але завтра в мене ввечері. Ну, не настільки багато, як в інших вимкнень. Добре, хоча б, але. А що сталося? Так, а що сталося? Давай, качай, о, повирубалися діди. Борисе. Ну, Треба завтра пограти в Warframe, щоб хтось був онлайн. Я лише сьогодні таке зайшов, забрав там
Боже, стріляй! Стріляй по них! Я на важелях! Не буду я стріляти. Або ми тут усі здохнемо! Воно зараз мене дістане! Єбать! Мені так подобається, коли ти оце з дробаша стрельнув, і ти відчуваєш, що це ніби тебе заглушило. Ой! Арас! На допомогу! Дід, вставай, йоб твою, за преддвері харе лежать, блін. Не мой, Артеме. А, блін, знав би я, скільки їх є, я би поберіг. Треба якусь гранату їм туди кинути, ні, чат? Ми майже біля блокпоста. Вже трохи лишилось. Ах ти ж сучий пес. Ой-ой-ой-ой. О, дід проснувся там, хоча б відстрілюється. А чого я не можу бігти? Так, що... Треба утримувати. Швидше сюди! Хорош стріляти, блядь, що мене вб'єте. Дайте йому шанс! Зараз ми їм влаштуємо. Гаряча нічка, а? По чарці б зараз не завадило. По чарочці, я би теж йобнув. Чарочку. На моєму шляху Риська була тільки першою зупинкою. Але далі я мусив би йти сам. Перш ніж розлучитися, ми випили за те, що залишилися живі. Ха, кажуть, горілка робить хоробрішим. Але мені було так само страшно. Однак я знайшов нового супутника. Спершу він мені дуже не сподобався. Чого? Да. Ель, я в шоці. Я не поповнюю, раз в рік поповнююся. Вип'ємо за нашого Артема, який плював що на чудовиськ, що на аномалії. За Артема! Ну за кого ж нам пити? Тільки за тебе. Дідько, якби не ти, хлопче, від нас би й мокрого місця не залишилося. Тобі б медаль дати. Медалей немає, але є набої. А давай, набої теж добре. Тебе, Артем. І за вас, хлопці. Давай. Мені снився мені Вікінджан Ігорович, блядь. Якісь він ці мені читав нотації. Трясся. Ти що, справді не пробивний для аномалій? Ну, шльондра йде. Пробивний він для оковитої. О, треба перевірити. Точно. За успіх і за Артема. Чекаємо на За вас. тебе, Артем. Спиртунчик до ладу. Картунчик на смак, як вонючий пісюнчик. Потрапилися, га? Тунелі до проспекта Миру закриті. Значить, на базар мені не потрапити. Така нудьга стирчати в цих Дякую, братчику. Завдяки тобі у мене сьогодні свято. Ще пройшли крізь невидиму хвилю. І відробилися, тямиш? У той самий момент, коли на нас кинулася ціла орда носачів. Це Артем нас врятував. Усе витримав. Залишився на ногах.
Видно, цей тунель на нього не подіє. Так що він відстрелювався. Бився як лев. Чорт, не знаю навіть, як ми дісталися сюди. А я теж хильнув за такого класного У мене хлопака. найкраща Сам дур на треба. 3 станції довкола. Ви грубі солдафони. Як смієте ви перешкоджати мені? Я маю повне право вільно пересуватися в метро. І нехай я загину, зате я сам зробив цей вибір. Що ти зараз сказав? Бля, мені так подобається історія Сема. Налітай, розбирай. Продаємо, купуємо. Я нічого не буду поки що міняти, змінювати. О, здорово, малий пиздюк. Ви правда просто на справжнісінький тебе тут шукає одна людина. Ось там у провулку. Якщо даси мені кульку, я тебе до нього відведу. Тримай, малий. Залежить від оператора цей закон в жовтні чи листопаді. Хуя собі. Не знаю, мені байдуже. До мене ніхто не дзвонить. Господи Ісус. Тримай, чоловіч. Доганяй. Хуй пойме, що там написано, блядь. Де ти там? Ай, йду я, малий, не пизди. Так, це туди до тої проститутки йти, до якої ми йти не будемо. О! Ні-ні-ні. Оце він, так? Ну, гаразд, мені час. Давай, малий, дуй звідси. Мене тут усі бурбоном кличуть, і ти можеш так називати. Слухай, хлопче, у мене справа є на Сухаревській, а ця довбана станція закрита. Але мене так просто не закрити. Багато хто намагався. Словом, тут є один прохід. Місцеві бояться його використовувати, називають проклятим. Ну, я чув, що вся ця муть в тунелях на тебе не діє, так? Значить, тобі й на проклятий прохід плювати. Словом, допоможи мені дістатися до Сухаревської, а я тобі калаша за це. Домовилися? Домовилися. Ну і файно. А це тобі аванс. Закупитися в дорогу. Ну що, готовий? Давай, бігенько тільки. Я думаю, щось купувати чи не купувати нічого. Я готовий, коротше, пішли, не знаю, підемо без нічого. Да-да, все для людей, хель. Але давай не будемо про погане, бо вчора вже все погане мене наздогнало в один день. Тому ліпше не будемо про то. Тобі поталанило, що ти всю ту хуйню, яку я вчора ніс, не чув. Привіт, малюче. Пішла нахуй, шльондра, блядь. З тобою? Угу. З твоїм малюком. З моїм малюком, можеш... Ми домовимося швидше. Угу, домовишся. Шльондра єбана. Так, що ми можемо з зброярів купити? В тебе що тут? Пропозиції, знижки, найкращі гармати Тут, напевно, що зброя. Будь-які кулі, будь-які набої, за курсом це Тут тільки набої можна купити, а тут... як хочеш. А тут, напевно... О, аптечок ніби хоча б одну. А як, оп? Брати. Бери, бери. Це корисна штука. Згода. Міняйте тільки у сертифікованого міняйла. У мене. Які коштує 5 за скільки набоїв? 5 за... Достатньо. Хороша угода. Бум-бум-бум-бум-бум.
Пам'ятаю, що якось тут ще купляв щось. Ой, знаходив. От. А нахуй. Ну що? Та нема чого сидіти у цьому гною. Гошів погодувати можна і в більш гламурних місцях. Ну пішли погодуємо воші у більш гламурних місцях. Отже, Lost Light вже більш розвинуто сюжетну лінію, якось по сюжету більш цікаво йти. Тут якось воно ще так. So-so. Пам'ятаю, коли читав, коротше, коментарі людей, які там розказували про метро 2030, ну, взагалі про метро. Звичайно, що більше, Хель. Тобі сказати завтра графік, зараз тобі скажу. Владимирський централ, ветер северний. З 7:30 до 11 не буде, Зола немеряна. потім з 18 до 21:30. А нормально. Що заєбісь. Так, мистецтво живе вічно, курва. Нас переважно вночі не вимикають. Тому що немає великого споживання струму. Кажу, якщо би, наприклад, вимикали і електроенергії збільшувалося в інших областях, де це необхідно, я був би не проти. Але воно не збільшується ніхуя, якщо нас вимикають. Характеристика, яку можна було дати Бурбону, підозрілий тип. І ти Блять, от вже кіт дряпнув отуто. 2 тижні не заживає. Але що мені залишалось? Не гоїться рано. Вирвалися? Ну тепер пильнуй, пацанчику. Це тобі не на дрезині кататися. У цьому тунелі купа серйозних дядьків полягло. Але якщо один одного прикриватимемо, все файно буде. Але гарно виглядає все рівно цей тунельчик. На то, коли вийшла ця гра. Що за... А, це просто кікімора. Вони на загони не нападають ніколи. Але от якщо ти один ідеш, стережися. Так, щось трохи попідіймаємо, звісно. Bridge Day. Not bad. Ша, тут тихіше. А ти там що? Тунелі блокпост, не варто їх турбувати. Чекай. Там точно є вороги, я пам'ятаю. Ош. Ага. Але ми можемо тут підняти зброю, начебто, яка качається. Ах, тут, блядь, виблядок, єбаний. Я проходив колись її. Налаштування. Хочу більше звуку додати, воно дасть більше атмосфери. Так, чекай, звук зберігся.
Блядь, та як поняти цей звук? Чого воно то так, то сяк, блядь? Диви. От лайно. Це ж перемитники із каравана. Усі жмури. Впізнаю почерк третьяківських. А Ганза все обіцяє з ними кінчати. Ха. Так, тепер будь не пог... А це ж... такий. Оце я, блядь, зробив, я не знав. Та як сатинові труси. Але працює. Дивися, не зачепи банки. Я на це хотів присісти, блядь. На гранату, блядь. А чого я не можу їх... Оцього? Зрізати не можна їх? Під ноги дивися. Будь-який шум тебе витасть. Оп! А це у нас розтяжка. Ха-ха-ха. Залізна маза стикатися сліпим. Знаєш, що робити? Куда він, блядь, полетів? Я тут ще не все облутав. Та вони тут забарикадувалися. Ну, чиста революція. От лайно. Треба ближче підійти. Давай, знешкодь постових. Врагу не сдается наш гордый враг. Пощады. Що там, Наче все нічого. Я не пам'ятаю вже, яких вирубать. Ні, здається, глюки. А? Що за... Походу, треба зав'язувати з пілом. Що? Ну, дебіли! Заощадили 3 копійки, не найняли заключного і все! Опа-опа, ніфіга! Ідіть сюди на! Приємно мати справу з дебілом. Як 2 пальці на! Васян прийняв 2, решта все кинули! Давай вшиватися! А ми сиділи у бічному тунельчику, ну і вони Що там за рух? Недавно завалив! Шокер, братва! Я хотів по-доброму з ними розійтись, самі, блядь, винні, нахуй.
Хель, напевно, що писав про іншу гру, про яку він сьогодні проходив. Чи коли він там проходив її. Блять, хотілося б в цій грі, от не знаю. Хотілося б бачити побільше всяких оцих схрончиків, знаєте, ото поєднати от метроху і сталкера трохи. От, блін, було б так круто. Міст це дуже небезпечне місце, парубче. План такий. Я тебе прикриваю, а ти. Якщо раз, тоді впорайся. І не викаблучуйся там. Короче, блядь, що там з звуком, блядь? Що дамо, давайте на повний. Хочу, щоб мене лякав звук. Він мене не лякає так. У суті, сталкер міг виглядати як метро, якщо прогери на бабки болотяні не повелись. О! У суті, сталкер міг би виглядати як метро. Я що там нічого не поняв, що ти мав на увазі. Ну, на що там повівся. Сталкер на 3 роки швидше вийшов, ніж Метрох. Мой, відповідно, графон, блін. Все по-іншому. Але. Був такий графон, то також, блін, зробили так, що не відкритий світ, не відкриті локації, а такі от лінійні локації, якими ти йдеш. Треба ж це теж враховувати, щоб в сталкері більш відкритий світ. Ти от хотів пішов нахуй направо, хоч пішов наліво. Ну, певними обмеженнями. Тут так нема. Я знаю, хто розробляв метро і як їх звати. І знаю, чому FOA Games. У всіх їх звали на літеру А. Ну, правда, там був Олександр один, але на А. Та ніхто не вівся ні на яке бабло російське, блін. Просто виникла в певний момент розробки сталкера, виникла між ними суперечка. От і все. Через що певна частина розробників сталкера пішли собі і створили власну студію. От і все. А не повелись на якесь бабло, як ти там пишеш. Ні, не суперечка за бабло. Суперечка в баченні гри. От і все. Блять. Упав у воду. Давай вже спливай. Міст це дуже небезпечне місце, парубче. План такий. Я тебе прикриваю, а ти мене. Якщо раз, тоді впораємося. І не викаблучуйся там. Мені ще пожити кортить. Що, пішли?
Знайшов! Ай, блін. Це бойова дрезина Ганзи. Шукають бандитів. Це говорить людина, яка там любить, блін, жахи і боїться пограти в Alien Isolation. Я не люблю жахи, і то, блін, пограв в Alien Isolation, кінжа. Ти що, гірший, ніж я, чи що? Чи боягузливіший, ніж я? Усе. Тепер усе спокійно, можна йти. Які хлопці? Тут ми два хлопці, блядь, ти. Блять, я поки почитав чат, яку підсумкову хворобу, блін. Підсумкову хворобу. Це яка хвороба підсумкова? Ой, блядь, це зараз знов тут, блядь, вбиватися. Так пограй, чо? Ти пограв Isolation, що там боятися? Dying Light. Щось знайоме той Dying Light, блядь. Усе. Тепер усе спокійно, можна йти.
Веселка Йосип на кобилі. Тут тюнінгованіша зброя у нас з'явилася. А куди він дівся? Обвал тунелю, хай йому. Які птиці гарні поруч. Засідка зувда. Ну ідіть коп з ним. За мною. Зазвичай по таких кутках можна щось ще знайти, але тут що-то нічого нема. Де ти хую їбав? Чорт! Наче нам уперів бракувало. Ну так. Тепер ще й цей цвинтар. Артеме, пошароди там між мерцями. Може, щось знайдеш? І рушимо. Redux — це трохи поліпшена графіка, виправлені якісь там тупі моменти в грі. Іржава байда. Давай, відкривайся. Артеме, у мене щось на серці мозку. Я ж наше місце. Пам'ятаєш нашу домовленість? Ну давай, давай! Добра решіточка. Ай, ти мила моя і красива. Я повернуся і пофарбую тебе фарбою і змащу мою дівчинку. Брама прочиняється. Велика темна брама. Я чую поклик. Наказ мені. Я покірний тобі. Я твій раб. Щасливий підкоритися. Але не припиняй свій спів. Співай лише мені. Одному. Взяти бананчик чи що? Артеме. Не ждіть, я піду візьму бананчик, а то що, блядь, так їсти захотілося. Єдине, що люблю від солодкого, це банани.
Так, я вернувся. Ну і пісеньки. Солодше за Владимирський централ. Угу. Угу. Можу пройти Alien Isolation, але не за просто так, бо моя нервова система теж не заєбісь. Ахуєнно. Бля! Дострибнув. Коротше, собі подумав сьогодні, що було б непогано пограти в ті ігри, які мені подобаються. Ну чекай, тут якщо я паду, тут ми щось ж можемо ще знайти. Тихо, тихо, тихо. А це знову такий самий, як в нас був. Типу пекаль. Не знаю, чат, я підкрутив погучніше всі звуки, щоб було. Бо так буде цікавіше, мені здається. Так, чекай, ти міняти фільтр. То що чую, щось слиниться персонаж. Ну, просто я коли розмовляю, то звуки все рівно приглушуються. Ну, то думаю, що буде чути все нормально. Бо те, що я кажу, те, про що ми розмовляємо. Але коли я мовчу, звук робиться чуть гучніше. Зараз налю собі води. Пісну ще раз бананчика. І що ти вигадуєш, я здохну скоро. Як не власними руками, то від діабету, так що. Ой. Звуки? Ой, блядь, палець пошкодив, курва. Так, в Alien Isolation саме найбільше, що мене лякало, це звук. Звук і візуал. Не знаю, все мене там лякало. Ну ось. Бананчик почищено. Рота не роззявляй, татко все зробить. Татко? Ти мій татко? Шугар даді? Прошу! Прошу, будь ласка! Ой, дома, відкрийте! Метянки за не медві! Нас тут жруть зараз! Медві, а не метянки, відкрийте двері! Хто з вами приплентався? Уберіть! Семене, заводь дрезину. Треба рятувати цих напівтрупів. Артеме, тримайся! Нам сьогодні таланить!
Та-та-та-та-та-та, блядь! Є! Ай, блядь, не то натиснув! Братани, прикрийте! Ні, ну трохи гучнувато, я б сказав. Вони не хочуть помирати, блядь! Чи пси їбані. Слухайся його. У цих хлопців нема почуття гумору. Яка зустріч? Може, це обман зору? Та ні. Ні, ну трошки гучнувато, мене аж вуха заклинило. Сподівався, що здибаємося. Ага. Дивимо, хто до нас прийшов. От лайно. Ми втрапили в паху. Гей! Михаличу! Оце так збіг, а я саме до тебе збирався. Опа! Накривайте на стіл срібла. До нас бурбон у гості завітав. Бурбоне, ти тільки не нервуйся. Дві аніметянки завітали в гості до довбойобів. Потім вже візьмемося за велику рибу. Ну ліпше, бо тому що, бачиш, типу, не регає. Пам'ятаю. Але що ти хочеш від гри 2010 року? Я в ігри почав грати в 2011, 12, 13 році десь. Напевно. Не знаю, не пам'ятаю. Ні, ну ще сталкера, але я от... Ніколи раніше я не бачив такого базару. На ньому можна було купити взагалі все, що завгодно. Шкода, Бурбон заборгував грошей солдатам Ганзи і не хотів затримуватися. Блядь, обожнюю. Хто такі? Ви Я пам'ятаю, що... Ні, я раніше грав, типу, ігри. В 6-му, 7-му, 8-му році, але коли я мав на чому грати вдома. Тоді я рахую, що десь 12-й рік. йдете на світло. 11-й, 12-й, 13-й, не пам'ятаю. А що б мені? Це ж бурбон. Как дела? Зараз. Как дела? Как дела? Как дела? А откуда ти? Откуда ти? Банити вже чи, блядь, потім банити? Скажи мені. Так, Холіпут. Холіпут. Холіпут, Ctrl-V. Пошук. А, ну то пішов нахуй, блядь, якщо ти із Росії. Роби щось, блядь, іди заїбаш там Путіна, не знаю, от тоді поговоримо. А поки що пішов нахуй. Из России, блядь, из России. Как дела, какие игры играешь, блядь? Сука, залупа ебана. Ей, хлопці, ну ж бо обшукайте їх. Так, п'яниця, що намагається протягнути цього разу? І що це з тобою за шмаркач? Чуєш, Керманичу? Убор. Це аналог Денді, це було, ну, дуже давно. Ну, я тобі скажу, Хельг, що я свою Денді першу мав десь 2000... Коли я закінчив школу, 6-й. 2005-2004. Тоді в мене була тільки Денді. І то мені не дозволяли сильно в неї грати. Хто хочете бананчик? Бананчик. Хто чистить... От, скажіть мені, ви чистите банан з цієї сторони? Чи з сторони гілочки? Я завжди чищу з сторони гілочки, бо тут цей кінчик на банані, отуто, не можна їсти, бо не можна. Забудь чого. Хороший русский — это мертвый русский.
А може все так владнає? Тому він не хороший русський. Звичайно, ходімо побалакаємо. Тобто ти їш нечищеним. Я розумію, що ківі їсти нечищеним. Банан як їсти нечищеним. Не рухайся. Зараз я попробую, піжди. З тобою розмовляю. Блять, завали їбало, я пробую банан нечищеним з'їсти. Хель каже, що можна їсти банан нечищеним. Зараз здеру ту наліпку їбану. Блять, та не здирається ніхера. Я не хочу їсти наліпку зараз. Банан нечищений, я ніколи не їв. Хель, щось ти ото мене брешеш. Фу, блядь, хуйня яка, ти на мене наїбав, блядь. Фу, блядь. Ей, плохо, що він грязний, блядь. Пиздец. Може, блядь, його якісь там мавпи мацали. Заражусь мавпячим сказом і все буде нормально. Гамно ебане ти, блядь. Сука. Куди мені йти? Усе нормально, ці двоє можуть пройти. Ласкаво Ні, я ківі можу їсти, блін, з шкіркою, але і треба ще... Булками, чи ти хочеш залишитися з цими милими хлопцями? Гей, стеж за своїм ротом. Ми загрузли по саме фе. Цим перцям з дрезинами. Бать, ото повірив Хельгу, блін. Якщо вони дозволять нам відпрацювати... Хештег Хельгу вірити не можна. Знаю, як тепер, але раніше там на сидіннях обвуглені людські тіла лежали. Кілька сидів. Просто жахливо. Взяв, наїбав мене, блядь. А обійти його ніяк не можна. Ну, до Ганзи нам шлях... Ну, ківі, чесно, з шкіркою можна їсти, лише треба його помити, щоб не було цих волоссячка. До протигаза. Є один задумець. А я піду побалакаю з Деком. Зустрінемося в барі, або я сам тебе пізніше знайду. Ну, давай. Бабуїнились всі. Загалом є. Так, у нас є 5 хвилин, так що погнали. Може, самогончику хильнемо трішки? Нагоду треба. День машиніста ми вже відзначали двічі цього тижня. Мій син сьогодні вимовив. Блять, треба було зробити кліп, як Хельг наїбав кофімена їсти банан. Здесь так опозоритися, блять. Повірити ще. Будь ласочка. У мене в животі буркоче з голоду. Ти нічого не почуєш. Ну просто скажи, про що це? А я у мами попрошу бутер з пацюком і грибами. Це про трьох мисливців, які вирушили на станцію. Бачина великого шкодуєш. Після, звісно. Ну і що сталося? Вони виявили, що на станції... Та мені взагалі нічого не треба. Це хазяїн тунелів наказав жителям станції одне одного перерізати. Так, в мене ще лишився вчорашній коньяк, Як? Ну все. але я не маю чим за Це нащо? бабуїн. Фу, бабуїн вже з'їв банан. Кофімен вже з'їв банан, то нема чим закусувати. Ніфіга собі у вас стіни. Що, давай я тобі кину, блін, якихось, тримай. Вельми вдячний. Хай буде з вами сила. Я піду. Порачуся. Налітай, розбирай. Хель, як тобі не соромно, мене так було наїбать, блін. Раптом пожежа. Я тобі вірив, довіряв. Діти втікають, Ти мене наїбав. знаходять покручі. І всі покручі їдять. Щось задовго. Загалом від Сухарівської до найближчої населеної станції тунель дуже довгий, тому що Тургенівська станція проклята і покинута бозна скільки років тому. І щоб від Сухарівської до Китай-міста дістатись, треба обов'язково Можу шкіркою по їбалу в'їбать когось. водити
Кажуть, нічого особливого. Тунель як тунель, сухий такий тихий, ні бічних тунелів, ні шаг. Дітися з нього навіть нікуди. На що ми можемо обміняти? Я не хочу, наприклад, це гавно зброя. О, давай обміняємо оцю на оцю. Бери, їх зовсім мало залишилося. Скільки я доплачу? Так. Чудово. Давай. Тюнінг. Та мені взагалі нічого не треба. Тут не будемо вкладатися вже в це лайно. Що в нас тут? Тут також не треба нічого. Кофі з'їв бан. В жодному разі не можна дивитися на кремлівські зірки, коли піднімаєшся нагору. Вони заговорені, зірки ці. Гіпнотизують або... Їх нахуй. Найобщики, блядь, просто найобщики. Як казав, блядь, у Сталкері 2, як писалося, не вір нікому, блін. Набої не вести. А потім Так, це що тут ти тут робиш? тебе всередину затягне. У Кремль. Усі брами ж прочинені навстіж. А назад звідти ніхто ніколи не виходить. Рекомендації найкращих спеціалістів. Ніколи до великої бібліотеки поодинці не виходить. А що вже? Якщо один на Кремль задивиться, інший, щоб його до тями привів. Ну мені подумати треба. А де в мене А, блядь? От де в мене А, нахуй? Оце? Це не А. Дякую. Горіх, кавун. А чого так подумав? Кавун можу з'їсти з шкарлупою, бульбу, ні. Рибу з лускою, щоб ото Ігор Ігорович, блядь, їв. Рибу з лускою, блядь. Мамо, ну мамо, купи мені щурика. Чули? На проспекті Миру Кільцевій заборонили дурі. Якщо когось із військових. Горіх з шкарлупою, блядь. Я тут добазарився з одним перцем. Він, звичайно, жмекрут нереально. Так, де там були залишки вчорашньої п'янки? Рушили. Сьогодні навіть інші станції на спочатку ніхто нічого не помітив. Це земля. Навіть тривог не було. Фу, блядь, вона випльовувала того банана тепер. Мене йде поставити. І стало вже довкола людей. Чоловічкам це ні про що не скаже. Часу було нікому. І він мені такий каже. Пити треба обережніше, бо на цій дивовижній. Та не всюди, Христя, є ті труни на спині. Ну ти бачила не то, що треба бачити. Буде лякати мене. Гулянка п'яна? Та ні, я вчора чекушку коньяка купив, з горла випив грам 150, блядь, оп'янів швидко і Проспект Миру. нічого доброго з того не було, Христ. Люди, якщо ви живі, відповідайте. Мене хто-небудь чує? Так, а що? А, во, диви. Ключик, спиздили. Побігли, відкриємо тут сейф. Я забув, блін, що я мав тут спиздити. Розповів, що якщо діти втікають від батьків, їх знаходять покручі. Ага. Покручі їдять у дітей Якщо діти втікають від батьків, їх знаходить кофімен, і з них народжуються стрімери. мізки. І діти теж стають покручами. Ну, типу, ти бачиш свого друга, йдеш до нього вітатися, а він раз. І факів тобі показує. Круто. Я сам знаю, тому що мій тато розвідник. Він дуже сильний, сильніший за мого дядька. Він зараз на завданні. Вау, кльоско. Нічого доброго ти не прогавив. У мене вчора був день, коли я хотів здохнути. Нічого ти доброго не прогавив. Блядь.
О, 32 цих кульки. У мене ото у Христі після оновлення сторінки колір її ніку міняється. Він міняється у всіх. Ну що? За вас, за нас і за Кривбас. Чекай, зараз. Ніби сам не знаєш. Давай на бой. За вас, за нас і за Кривбас. Я вже Михові підмазав. Мені ж ти нічого не платив? Ну якщо ти, звісно, не хочеш, щоб я тебе пропустив, платити не обов'язково. От лайно. Так, приємно мати з вами справу. Так годі. Усі на поготів, брама відчиняється. Ви впевнені? Гамно якесь. Всі по місцях прикрийте мене. Ні, ну вчора з горла, коли я пив, було набагато легше. Бо можливо, тому що вони вибрали для себе колір, а Христя для себе колір не вибрала. Вроді все спокійно. Здається, все Ти ж обираєш собі колір. Треба валити звідси. Блять, я такий довольний, що граю в Метроху, ви собі не уявляєте. Я би хотів Дейзик пограти, що-то дуже прикольне. Христя ж не бачила Дейзу, окрім Дейз Сталкеру, де найбільшими рюкзаками були ті гроби за спиною. Як описати почуття, коли після 20 років у тунелях 7300 годин в Дейз. місто, в якому 7300 годин в Дейз. правлять чудовиська. Ось Опа. Так, треба одягнути протигаз. А тепер дуже уважно пильнуй. А ось і щасливі мешканці цього райського містечка. Так от, і я кажу тобі пограти на ПВЕ, але не старт. Блять, а я що, качаю Дейз, щоб пограти на Сталкер? Я хочу знайти ПВЕ сервак якийсь цікавий. Без них метро вже без Де пограється, де буде атмосфера, виживання іноді на їхніх і все інше цікаве. Я ж не говорю, що я буду в Сталкер йти грати. сніговику. Я в Сталкер такий хочу пограти. Ти залог шукай як слід. Раптом тут є ще один сховок. Знайдеш. Давай ти знайди, що там, блін. Вони облаштовують криївки, куди стягують усю свою здобич. Ну ж бо, пильнуй та шукай. На горі не матимеш клопоту ні з набоями. Що в тебе було б краще, ну, блядь, Вікінжан, були б бабки, блін. Так, То в тебе вже давно був би свій сталкерський сервак, і ми би на ньому грали і охуєвали. а тут і мастер. Писали би квести і робили би, блін, просто ахуєнно все. Я тобі казав, що треба було тобі робити кікстартер на сталкерський сервак. Ти не хотів робити кікстартер. Вже би давно назбирали на моди і давно би вже почали робити сталкерський сервак. Було би всім ахуєнно і кайфово. Але ж ти мене ніхуя не хочеш слухати. Сука. Ой-ой-ой, тихо. Це ж сама охуєнна музика. Оця музика. Блядь, як вона називається? Зараз. Зараз треба знайти. І треба собі зберегти, бо я вічно хочу її знайти. Метро. 2033. Ост. Так. Так. Це не вона. Це десь приблизно Хоуп. Не Хоуп. І не це. Ой-ой-ой. Ерсонг. Ні, не вона. Блять, це не воно, це не то.
Відео? Хто знає, як називається ця пісня, яку я хочу знайти? Ну, це також сумна пісня. Блять, не можу згадати, як називається ця композиція, але вона дуже охуєнна. Оце для мене найбільш сумніша мелодія, яку можна тільки знайти. Блять, я мушу її знайти. Я не заспокоююся, поки її не знайду. Full soundtracks. Full soundtracks. Мені треба знайти так, щоб воно... Це не воно. Гітарсон, Келон, може? Воно... Не воно. Не воно. Не воно. А може я задалеко шукаю? Ні, ну це точно не воно. Market, Anomaly. Блять, я не можу її знайти ніколи. От так само завжди шукаю і не можу знайти. Бо тому що вони, блін, всі схуярюють в одну, блін, композицію, і там неможливо знайти. О! О, знайшов! Знайшов. То вона називається The Anomaly? Ну, слухаємо. Тихо. Тихо. А? Це воно? Називається The Anomaly. Це найбільш... не знаю, коли чую цю композицію, у мене така, блін, якась... самотність, блядь, на душі просто з'являється. А, це вона? Просто послухайте, все, слухаємо. Я вирубаю вебку, теж послухаю з вами. Якась, блядь, самотність, пригніченість. І навіть всього так якби навколо. І мелодія, не знаю, ахуєнна просто. А у вас що викликає ця мелодія? Спокій?
Ну, у мене самотність порожнеча якась. Бля! Ну все, я хоча б знайшов, знаю, що це називається аномалі якось там. З'є аномалі. Так, хто там що мені написав Discord? Хто мені написав Discord? Не можу Discord відкрити. Так, що там Days? Скачано, не скачано, грати скачано. Ти щось Discord написав, я не можу Discord відкрити чогось. А, це то, що я стрім почав, пані. Спейдженого трека? Якого спейдженого? Ну. Блять, що ти мені скинув за якусь хуйню? Все, я якогось, блять, майнера скачав. Пізда, все, банити джедая, він мені майнера скачав якогось, блять. Що ти скинув за посилання? Дивись, я натискаю на посилання, мені якусь хуйню, блять. Що це ти мені скинув, блін? Майнера, да? Все, пизда, бан тобі. А можна скинути нормальне посилання, а не щоб я качав якусь хуйню? Що страшу? Я натискаю, блядь, відкрити оце його посилання, у мене якусь хуйню качає, блядь. Алло, нахуй. Так це і є ця мелодія. Ой, блядь. А в мене скачувало якусь хуйню, яку треба було в інтернет експлорері відкривати. Ну, я думаю, що автор цієї теми це якраз і є автор того, що в метро. Бо тому що тут не зрозуміло, хто автор. Реліз 2003 року. Ну я розумію, що YouTube відкрився, а в мене відкрилось скачати якусь залупу, блядь. Що тобі там не дивно, блядь? Ні, у мене, блін, не експлорер, блядь. Маньяк. Треба дістатися до вентиляційної шахти, яка веде до Сухарівської. Там ми з тобою... Якщо це було би спейджено, воно би не могло потрапити в гру. Ти подивися, хто там автор, хто написав ту тему. Ти можеш знайти інформацію? От якщо ти зможеш знайти, тоді будеш писати, що воно десь спейджено, блядь. Хлопче, ховайся! А так під будь-якими цими, як вони називаються, Ми такого виродка на відкритому місці зустрінемо. нікнеймами. Може ховатись будь-який автор. Демонами називають. Але особисто я їх називаю суками. Я бачу, це мелодія композитора Георгія на моторошно-містичних явищах, тунелях метро. Ну, але ти почитай, що пише маньяк, що інші пишуть. Я звідки знаю, хто то написав, блядь. Ой, блядь, я зняв те, що треба було зняти.
Ось воно. Я знаю, хто написав саунд, я слухав саунд. Просимо додому. Але я щось не цей. Не думаю, що хтось щось десь. Ой-ой-ой, тут походу я в воду впаду. А! Бомбарда Максима. Пізда, блін. Ой, я знову в воду впав. Коротше, блін, не токсичить. Я то завтра знайду 100% інформацію, хто автор цього треку. Я більш ніж впевнений, що ніхто нічого ні в кого тут не пиздив. От і все. Треба завтра Warframe пограти. Треба мені дещо там хелпануть зробити. Але ж знов таки, блядь. Мене знов будуть їбати варфреймери в сраку. Ні, ну бо я більш на що мені на компас дивитися, я більш ніж впевнений, що там ніхто нічого не пиздив. Тому я вважаю, що... Піднімай ключ! Тікай! Помрем зараз! Тікай! Чуть не вмерли. Так, бо то ніхто нічого не пиздив, от чому вся... Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Тихо! Так, заб'ємося в куточок. Лежати, сукін-сан. Треба там дещо буде завтра добити в цьому. Давай, від... Опа! Тихо. Лежати. Закинь краще, ти можеш в Discord закинути, блін. Джедай. Там є для музики, блін, тема, і там воно не загубиться, бо тут я не можу зберегти всі посилання. Все ото зберегти. Ліпше закинь туди, будь ласка, я тебе благаю, якщо то щось пиздат. Так, тут нема куди пройти. О, бабіздяни вже почали зі мною говорити, чи що? Врятуй. А ми трохи вийшли 20-10, ну так. Блять, ви не забувайте, що не вся музика написана для Метрохи, була написана суто для Метрохи. Вона могла бути взята і надихатися чимось іншим. Ой, йоп твою мать. Не все воно взято звідти, перпиніть. Так, тут ми можемо взяти... Що це в нас? Можемо взяти замість цього? Хочете, я для вас завтра... ну, не завтра, не хочу завтра. Можу провести розслідування, знайти хто, що, як і до чого. Так, нам тільки вниз, походу, зараз спуститись можна. Що ти там, блядь? Не гарчи, сукін сан, блядь. Мені подобається чарівна музика Джеремі Соул і Кафі Свободи в наушниках в темноті. Не знаю хто то, але якщо є якась музика, в Дискорді можна скинути, куди послухати що-то. Поділитися з кимось ахуєнною музикою, блядь. Що не забувайте це робити. Тому що то, що вам подобається, може подобатись також багато кому іншому. І я взагалі за те, щоб ділитися якоюсь ахуєнною музикою, якимось ахуєнним контентом. Тому в Дискорді можете це зробити і ніхто вам там нічого поганого не скаже. Так, що тут у нас взагалі є?
Не лізь цілуватися! Ні, в мене пушка поліпше, походу, буде затюнена, ніж ця. Більше все за... Ну нам по-любому десь... нам... Точно не зайти тут, не зайти. Він може все змінити. Він може все змінити, але якщо захоче, може і хуй забити. Це я, кофімен. Що, йдем пити чай. Так, треба поповнити Хельгу рахунок. Хто може поповнити Хельгу рахунок? Я зараз поповню сам Хельгу рахунок. Маньяк, ти ліпше то, що ти кидаєш, то ти, блін, закинь цей вот, блядь. Дискорд, щоб послухати. Треба поповнити Хельгу рахунок, щоб Хельг міг дивитися стрім. У мене, походу, нема такого каналу. Так, куди нам далі тоді йти, якщо не так? Убив дід... Кого їбе чуже горе, блядь. Треба поповнити. Що ти мені маєш кидати, блін? Можеш мені кинути каменем в їбало, блядь. Бо я лайнюк. Лайнюк, гівнюк і... От його, так. Ну що? У мене ще там є по чуть-чуть можна бахнути, отако, потрошки, по 10 грамульок. Я там підзбираю кави. Я тобі десь кави відправлю. У мене там є 3 пачки десь. Але то мало 3 відправляти. Треба відправити побільше, щоб ти там мав кави набагато довше. Ваше здоров'я. Так, вирубаємо вебку. Блядь. Оп. Та погнали. Так, чекай, що в нас тут? Я пам'ятаю, що ми тут будемо тримати якусь їбучу оборону. І що? І що ми тут мали знайти? Добре, і що далі? Ну, блядь, що не думай? Я не п'ю, блін, каву. Вона лежить просто. Що не думай, блядь? А що мені думати? Ой-ой, блядь, без їбатись. Ой-ой-ой-ой! Була б в тебе кава, пив би ти каву, блін, не пизди.
Якщо напишеш, куди тобі там відправляти в Discord. Як дозбираю, то й щось тобі відправлю. І не вийобуйся, блядь. Блядь, а куди йти? Там всього 3-4 пачки кави буде. А ти вже починаєш ото думати, що я тобі що там, мільярд баксів відправлю? Аби мільярд баксів, аби вас всіх забрав на свій острів. Ви жили би на одному острові. Блядь, я не можу застрибнуть. Мейдей, мейдей, що робить? Я десь застрибнув, не можу вилізти. Тут немає як перейти на інший бік. От в чому. А, через вікно може там. Блять, не дострибнув до тої кибучої машини. Вилазь, блять! Блять! Ай-яй-яй. Блять, я багато чого не пам'ятаю, я ж недавно проходив цю гру, я знаю її, тільки раз її проходив, чого я не пам'ятаю, куди що робити, блять. Я озброївся по повній і вирушив на північ, на ВДНГ. Схоже, там у них проблеми з нашими старими друзями. Якщо я не повернуся через кілька днів, повідом полковника і збери наших людей. Успіху. А я туди дострибнути можу взагалі? Походу ні.
Там наче нічого нема. Короче, Хель, напиши, куди тобі щось відправить, бо тому що я зможу це зробити дуже безпечно для мене через пару днів. Тому було би добре, якби ти це зробив. Воно та тварюка. Зовсім клепки розгубив. Де нахуй, блять, вона на нас, блять, летіла. Він каже мені, що я клепки розгубив. Давай вперед рушати. А що маю, дивитися, як вона нас атакує? От лайно. Ти це чуєш? Та чую, а що робить? Давай потроху відходити. Блять. Не їсти жовтий сніг. Та, блять, цей час ти мені кажеш не їсти жовтий сніг. Дуже пиздато, блять. Я прям дуже хочу жовтого снігу наїстись. Ёб твою мать. Ми поверталися в метро. Ух, мати Василева. Чув, що мені в ньому затишніше, спокійніше. І крашнула рано. Заєбісь, блядь. Якщо я почну знову це ото туди-сюди грати, блядь. Були друзі. А ні, не крашнулось. Бля, який контраст. От в мене мало бути отаке волосся, а от воно таке, блін. Видно, що, блін, посивів як матка цієї чужого, блін. Альтаб. Зараз повернемось. Зараз підемо напишемо. Сука, не працює пробіл. Слухай уважно. Станція під контролем братви, але неправильної. Якщо ми не Якої це неправильної братви він має на увазі? Це швидше звідси вшитися. Пригадують ці брати. Треба лише... Давився, хотів щось сказати. Я не провкаюся. Гаразд. Ти тут зачекай. Перший пішов. Усе гаразд.
Ой. Відкашлявся трохи. Ану, посвітіть мені тут. Ти диви, хто до нас завітав? Та це Що, кіцюнь? перемитник Бурбон. Та ти розмовляти навчився, молодець. Давай, мені до боса треба, у мене до нього справа. До хазяїна, ну звісно. Не! До хазяїна та до хазяїна. Не! Куди ж тобі, як не до хазяїна? Не! Ну все, буде. Бо ще доведеться його тягнути. Пішли, закінчимо згодом. Ходу. Де? Давай же, ну пішла, ну! Що ж за металан такий, що драна? Та я тебе засмажу, якщо перший зустрінеш. Глянь, він там нічого не забув. Щось не видно його лахів. Ага. Біжи, біжи, біжи. Та немає тут ні чорта, тільки пацюки. Добре. Підклався мені на руку. Зараз ми хер пограємо нормально. Так, нам треба зняти протигаст. А яка в мене є зброя? Пістолет. А тут? О, ну точно поміняємо на калаша. Недавно завалили. Жук, братва! Пацани! Ну що, братва, чисто пошнурували шукати курви? Прикинь, бачив? Пішли нахуй ото. Буду я з вами панькатись, думаю. Пацанів валять, і що? І що валять? У мене кіт сидить на руці, я не знаю, як мені з ним разом, блін, ото грати. Так. Ну. Та хоч хтось є в чаті, хоч щось пишіть, а то мені так самому скучно деколи буває. Опа. Дивися, тут він цей весь глушений, блядь. Прицілом. Може воно і дорожче коштує, ніж то, що в мене є зараз, але ми не будемо продавати свій калак. Бо тому що калак є як халак. Де тут перелізти неможливо. А тут що у нас? Ну тут також воно не все так, як би хотілося.
Так, не затюнений дробаш в нього. От був би в нього затюнений калах, можна було би щось думати. Так, кіт. Ой, позіхунька, є так кіт мій. Ой, позіхунька, так? Ти позіхунькаєш. Добре на руці сидіти. Так, куди нам, куди нам, куди нам? Куди нам, туди й вам. А під тим до багачка. Куди мені тут йти? А, наверх може? Опа. Так, тут можна зайти наверх. Бачили? Бачили? Ви це бачили? О, так, це нахуй. Бам-бум-барам-бам-бам. То він залупа, то позіхушка. Хейся, не чіпляйся до слів. Чому ти так чіпляєшся до слів? Я не маю права нічого сказати. Блять, по сходах куди лізти? І тихо, тікаєм. Кіт, не лякайся. Піздець. Все, кіт втік. Так, як мені знов туди потрапити? Не чіпляйся до слів. Бо якщо я включу режим чіпляння до слів, то тобі покажеться, тобі здасться життя ото лапшою кінчмін. Ти мене душити, та ти мене не душиш, просто чіпляєшся до дурних слів, які не варті нічого. От і все, я ж ні про що не кажу. Ти чіпляєшся до дурних слів, до дурацьких, які я сказав десь жартома, а ти їх продовжуєш використовувати. Це те саме, що я можу тобі там, що сьогодні знову побачив за твою фінансову підтримку мого каналу, можу сказати дякую. Я там тебе люблю, обожнюю і тому подібне, то що ти будеш це сприймати ніби ти моя богиня, чи що? Чи як? Твої чіпляння варті, вони мене ото тригерять. Блядь, в мене міні-карти, ну а куди мені йти? Мені йти в той бік, а я знов назад вернувся. Не повірила, хто зна. Хто зна, де межа правди, де межа неправди. Звідки ти знаєш, де правда, де брехня? Як ти це оцінюєш? Як ти можеш це оцінити? Де коротше, все, що сказане, буде правдиво, де, що буде не сказане, неправдиво. Було б дуже почути, як ти це розрізняєш. Так, що тут у нас тут не можеш пройти? Ага, це тут, де я жер. Можна пройти було ось так. Тут нічого не можеш пройти. Угу. Підчерік.
накурився якоїсь хуйні. Що не могло би бути правдою? Що не могло би бути правдою? Розкажи. Поясни. Що, на твою думку, не може бути правдою? То, що ти сама не віриш, чи в те, що ти не хочеш вірити? Що може бути неправдою? Так, тут ми заблукали. Ну, мені здається, в те, що ти сама не віриш, це не може бути реальність. Зараз що не скажеш, душиш. О, вона душить кого? Тебе? От може Вікінджана ти й душиш, але мене точно ні. Ой, блядь, зараз вибухне! Парана. Кіт, я здогадався, що ти хочеш мені заспівати. Паранавей, парана. А я розважаюся. О, починається. Хто говорив про це, я в тебе запитав про те, що я в тебе запитав. Ти мені відповідь не хочеш надавати. Значить, ти чогось боїшся. Моє запитання залишається до тепер актуальним. Так ніхто нікого не душить. Я не знаю, хто кого душить. Ви там собі придумали, блядь, душить. Знаєте, що в мене є? В мене є отака лампочка, отака, блядь. От вам нахуй, о. Оба! Ой, блядь. Отако, хуй вам, хуй. Хуй. Отако вам, блядь. Хуй, блядь. Ти повна страхів. Яких ти повна страхів? Можеш опустити свою зброю, юнак. Не все, що в чаті відбувається, в чаті залишається. Ну прикинь, я вам можу завтра прочитати все, що в чаті було. Фінал для таких, як він. Воно для мене точно залишається, не для вас. Припускаю, що нам краще негайно покинути це богом прокляте місце. Колеги цього нещасного зараз з'являться тут, а я волів би уникнути нового кровопролиття. Я повертаюся до Тургенівської. Сухарівський. Дещо за кісток. Якщо бажаєш розділити долю свого друзяки. Що ж, мудре. Це на свою тему з фільму про Капоейру з Дамаскусом. Паранавей, парана. Бля, конечно, що да. З бандитами. Хан сказав мені, що я не винен у загибелі Бурбона. Але мені все одно було шкода мого першого напарника. Це, блядь, жорстоке минуле людей, які жили в 2000-х роках, блядь. Паранавей. Блядь. Ні, ну просто Христя хотіла мене подушити, а я хотів відповідь її подушити. Чого вона так думає? Вчителька Пуейри. Ну, тільки я трошки занадто свіжо-білий, щоб бути вчителем з Капуейри. Блядь, який довбойоб. Я про себе, якщо що. Оцей сміх піздець, як ото куди міг. А че я знаєш, що я сміявся, бо я хотів налити з порожньої бутилки в стакан води, блядь. І засміявся, до якого хуя це роблю, блядь. Ай, блядь, Америка, Олі Бабе, ножики з кашу, тьолочки і буться, Зеленський ще президент.
Коротше, треба послуги якогось кур'єра. Мені треба купити 2 пачки дзигарів. Таблетки треба купити, кого просто попросити і скинути гроші, щоб мені купили і відправили новою поштою додому, блядь. Ото би, я ото б здивувався, якби ти зі стакана. А я тільки що хотів відкрутити бутилку, в якої кришки не було, дебіл, блядь. Я про себе, що я дебіл, стою відкручую, думаю, блядь, щось не відкручується, кручу, блядь, дивлюся, а кришки нема. Бо я і засміявся, блядь. Бо кришка вже десь під столом. Диво, кальян з лабіринту передався гравцю. Диво, да, блядь. Ну я би... Мені треба там деякі таблетки купити, мазь купити. Рани гоїлись, бо в мене по місяцю деякі рани не гояться, блядь. І мене то дуже сильно тривожить. Ну і 2 пачки дзигарів би можна було передати. Тож така собі хуйня. Поїхали. Ага, це типа. Ага, В. Що це таке? ВВФ? Що таке? Кан один з моїх улюблених персонажів цієї гри. Тут ніколи нікого не буває. Ані людей, ані тварюк. Навіть щурів немає. Мені дуже так часто сняться якісь сни пиздаті, які повторюють реальність, там реальних людей я бачу в житті, яких я не бачив ніколи, наприклад. Людей, яких я любив, яких я втратив, теж їх бачу в снах. Ніби сьогодні просто, ніби вже. Так, як там вмикається М? Я знаю цей тунель, а він знає мене. Ходімо. Будь уважний. Це дуже небезпечний тунель. Прошу тебе, друже мій, не вимикай світла, інакше нам доведеться залишитися тут навіки. А що ти можеш передати? Дивися вперед. Щоденник сників Ємена. Ну ви не знаєте, що мені сниться. І мені більше подобається спати, ніж жити. Нам треба їх обійти. Не торкайся. Єбать, мене це налякало, блін, ну його нахуй! Ой, блядь, я на всю хату заверещав. Хто там, блядь, почав верещати, блядь? Це хтось заюзав щось? А, блядь! Вважай, аномалія! А, блядь, бач, нічого не працює. А чого не працює нічого, йо-майо? Де, блядь, де той? Зараз не можу перейти на другий монік. Піздець, і мені без ваших отих юзів, блін, налякало мене. Аномальна зона, блядь. Аномальна хуйня. Як я ненавиджу бігати! А ні, Хрися, забей, не надо нічого. І без того проживемо якось. Блядь, якого хуя? Я думаю, вже вмер, блядь.
Ти для якої місії ти хочеш підійти? У бік, Артеме. Ой, блядь. Проживає своє минуле знову і знову вже багато років. А ті живі, які випадково тут опиняються, I don't know what you mean. Так. Warframe. Що мені треба в Warframe? Ходімо. Було би зробити, щоб завтра попорать. Ну завтра, може, десь шукаю якісь, блядь, сервери, але я їбу які шукати. Це ж знову качати всі моди. Це неможливо, просто, блядь. Дивися вперед. Просто діч. Блядь, ще й давився. Давно тут вирував жорстокий бій. І захисники досі утримують оборону. Слідкуй за мною, але не відходь ані на крок. Добре? Кастанай Лапіо Астеріум Манто. Кастолай Лапіо Мантро. Касто. Раум Ом. Алаум Раум Ом. Кастонай Лапіо Астеріум Манто. Кастонай Лапіо Астеріум. Кастолей Алапіо Мантро. Кастолай Алапіо Мантра і Манто, блядь. Давай, пиздуй сюда. Астолай Малей Лапіо бла-бла-бла. Я волів би, щоб це залишилося нашою таємницею. Кастолей Алапіо Мантро. Щось він там типа таке говорив. Я був поряд із ними, коли вони гинули. Я єдиний, хто вижив. Ой, блядь. З нашим світом жахливе, неповторне. Ми знищили не тільки матеріальну його частину, але й тонку, невидиму. Колись треба буде Ігоровичу пизди виписати, хулі він мені сниться, ото, блядь, деколи. Поля І Хрейсі, ще комусь там. Ще хтось мені снився. і пекло. Душам немає куди подітись тепер. І навіть після смерті людина залишається у метро, у цих трубах. Ой, спати хочу я. Дідько. Я ж, блядь, сьогодні вже про це говорив. Що є, блядь? А як ти виглядаєш зараз, на відміну від того, як ти виглядала декілька років назад? Ніяк не відмінно? Однаково всі ви виглядають. Звідки я знаю, так само як на фотках, на яких я вас бачу. От і все. Я знаю, як ви там виглядаєте. Досереться. Так, ваше здоров'я. Ще 2 рази бахну і йду спати. Так, поїхав. Ну що ми чекаємо? Ти чекаєш, щоб я це відчинив? Ой, йоп твою. Ой, блядь! Піздець, що за підстава, гандон єбаний? Прокляття. Цей нещасний з Тургенівської
Здається, становище там дедалі гіршає. Ходімо. Зосередься. Єдине, що мені подобається, це коли я граю в ігри, що мені дуже часто забуваються якісь певні моменти гри. І можуть мене там налякати, ще щось. То користуйся ним. Заумри. Це мені подобається. Що я таке можу забути? Прикольно. Ми називаємо це аномалією. У нового світу нові хвороби. Жахлива річ, чи не так? Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно. Так, я тобі снився, так, як ти мені снився, я це розповідав вже 2 рази. Привет, сон, ков широкий, мердючий вітер завивав, допоки верби гній високий, горами хвилю підіймав. Я трохи перецивочив то, що ти там написав. Я типу... Дідько. Що дідько? І дідько! Де дідько? Дідько! Чудовиська повертаються. Мені ще лавер сниться, блін, не знаю, що я маю про всіх казати. Блядь, зараз вмру! А цей хуй старий буде щось стріляти, блядь, я маю сам тих повбивати тут, блядь. Ідець, цей хуй старий нікого не вбиває, блядь. Стоїть, дивиться, залупа їбана, блядь, бородата. Так, де мені тут заничкарити, щоб мене не пробивали, а? А тут стану, блядь. Чудовиська повертаються.
Дуже заїбісь, мені сподобалось, мене їбали тут. Стрибай до дрезини. Тунель попереду має бути спокійним. Дістанемося швидко. От оця нотатка деколи може бути невидимою отут в цьому Шумайдані. І коли ви проходите на 100% своє проходження, завжди зважайте, що вона може бути просто отут оці рейси може бути застрягне. Треба буде, коротше, розібратися, як у Warframe продавати свої шмотки, блін. Але чи гадаєш ти, що люди Трохи платини. можуть допомогти тобі? Чи тобі просто більше нема у що вірити? Шапучка. Не потрібно відповідати. Скоро ми прибудемо на Тургенівську, яку в народі називають проклятою. Вона майже покинута. Всі, хто міг, тікали звідти, рятуючись від нещадних чудовиськ. Хан привів мене на Тургенівську, прокляту станцію. Її жителі були приречені, але боролися. Станцію знову атакують. Хлопче, рушаймо. Можливо, захисникам бракує допомоги. Здоров, хлопаки! Сюди! Здоров, що діли? Чергова атака? Так. Вони прорвали зовнішню оборону. Тут усі, хто вижив. Не сподіваюся вже дожити до завтра. Звідкіля виповзають чудовиська? Як зазвичай. І з лівого тунелю. Та й з переходу теж. Ми відправили туди групу саперів, але вони не повернулися. І вибуху не було. А більше нам немає кого відправити. Мене зараз відправлять, треба налити. Станції, так, Артеме. А з цією станцією доля ще більш безжальна. Ми Матко, будемо по 5 грам наливати. Знайди залишки саперної групи. У них повинна бути вибухівка. Боже здоров'я! Лівий тунель. Отко, щоб ви бачили, по 5 грам. Встанови міну і біжи назад. Що стосується переходу, його вже намагалися обвалити, але вампіри, схоже, прорили собі шлях. Там десь є гермобрама. Постарайся зачинити її або підірвати. Я залишуся з уцілілими. Якщо потвор виявиться надто багато, замани їх на наші позиції. Блять, сержант, ти можеш, блять, менше писати?
Мені, щоб це прочитати, треба гру на паузу ставити. Блять, треба сйомати, блять, не читати. Тікає! Велика битва за маленьку станцію виграна. Мені прочиталось, прилетіло маленька зазула. Не буду. Якщо ще все ж збираєшся до поліса, треба йти в обхід. Звідусюди тобі прямий шлях до Кузнецького мосту. А потім мусиш станції, що належать червоним чи фашистам. Ходімо. Кузнецький міст – незалежна станція. На ній у тебе не виникне труднощів. Інша справа – комуністи. Вони там зводять прекрасний новий світ, але старими методами. Всі при Во всьому винуваті комуняки. наявності. На Кузнецькому мості розшукай мого знайомого Андрія. Андрія, ну так зрозуміло, блін. Від мене. Він тобі допоможе. Храм надії. Навіть у нинішні часи ми не можемо позбутися речей, які роблять нас людьми. Прикиньте, в нього на годиннику 22:50 і в мене зараз на годиннику 22:50, блядь. Ну, дивіться, 22:50 і у вас на годиннику 22:50. Що таке, блядь? Як так? От і все. Пам'ятай, усе залежить від тебе і тільки від тебе. Хан 22:50, алло. І нехай щастить.
Кузницький міст був незвичайною станцією. Він увесь складався з майстерень. Тут збирали основну частину всієї зброї, яка використовувалась у метро. Я шукав Андрія, майстра, але він знайшов мене перший. Жесть. А воно що, типу, зараз реальний час мій відтворює, чи що? Ой, блядь, не то кинув. Стій, хто йде? Ані руш. Гей, розслабся, це людина. Вимкни світло. Ну так, головне, що маєш людський вигляд. Це головне. Заходь, це вільна станція. Це Павло. Але ти обережніше тут. Станція у нас звичайно вільна, але червоні за нами наглядають. Всюди їх агенти. Увага! На станції проводиться перевірка документів. Усім пройти до місця своєї прописки. Допомагайте правоохоронним органам виконувати їхню роботу. Вали звідси. Обличчям до стіни, обшук. Досить! Відчепіться, мерзота! Я не такий! Так, а ти хто? Напарник? Він рудий клоун, а ти білий. Тебе теж заарештовано. Гаразд, гаразд! Тільки без рук! Я сам піду! Стій, стріляти буду! Ах ти погань! Я їх прижию! За мною, хлопче! Уперед, швидше! Сюди! Будь-яка... За мною! Блядь, ти хоч покажи нормально, блядь, показуй на якісь ящики, долбойоб, блядь. Обличчям до стіни, обшук. Досить! Відчепіться, мерзота! Я не такий! Показує, блядь, Напарник? на ящики. Він рудий клоун, а ти білий. Тебе теж заарештовано. Гаразд, гаразд! Тільки без рук! Я сам піду! Стій, стріляти буду! Ах ти погань! Я їх прижию! За мною, хлопче! Уперед, швидше! Та я не сказав! Сюди! Будь-яка... Ліворуч! Як я ненавиджу бігати! Туди! Стій, тварюко!
Я не вірю в Бога. Але того дня за мене більше нікому було заступитися. І мене врятували. Друг хана, Андрій Майстер. Тільки він зміг допомогти мені вибратися з цієї станції. Складність у тому, що єдиний шлях проходить через лінію фронту між червоними та фашистами. Тобі потрібне буде маскування. Візьми цей комбінезон, натягнеш зверху на одяг. Червоні зараз вербують добровольців, щоб штурмувати фашистські укріплення. Як тільки наберуть повний склад гарматного м'яса, відразу відправлять його на передову. Можеш поїхати на цьому поїзді зайцем. Не у першому класі, звісно, але й платити кров'ю не доведеться. Як тільки поїзд мине блокпости, ти вільний. Так, і що тут нам каже цей комуняка? Де він є? Оп. На, кіт. Будеш? Не будеш? На. Тут всі понапивалися. Куди дивиться служба безпеки? Станція вщент забита ворожими шпиками. Вони готують теракти. У кожній акції по диверсанту ховається. Оближ, нам нічого боятися. Кордон з фашистами на замку, на кожному вході блокпости, щур не проскочить. А що з поверхнею? Ці гади, напевно, пронюхали, як можна напасти на нас згори. Можеш оглянути крамницю, купити, що тобі треба, але не марнуй часу. Потяг відійде точно за графік. Так, а ну тікай, кіт. Так, що ми можемо тут тюнінгануть? Лазер не надо. Ну, візьмемо це, подивимось. Так, а що ми можемо тут тюнінгануть? Крім приціла. Угу. Кіт. Будеш? Користуватися просто. Береш і стріляєш. О? Да, ходи сюди. Так, все, нам тут більше ніби нічого не треба. Ножі, набір туриста. Полічи до 5 і все.
Найкращі ліки від головного болю. Так попродаю це все, бо воно мені не треба. Ми це потім і так назбираємо. Похавав? Ці знижки, найкращі гармати від найкращих майстрів. Радий, що домовились. Знати би, в який бік мені йти. Не в цей точно. Ну, ми з котом скоро будемо закінчувати вже. Угу. Я все ж таки нам не сюди, а десь вперед йти. Я, в принципі, можу піти похавати, Усе добре, дядь. потім ще запустити один стрім, але не знаю, чи воно буде так. Стрибай до ями. Тому хер його знає, як воно буде. Кіт. Ні, то не буде, то треба. Артем, бачиш там? Не вийде. Залазь туди. Ну що, дядьки? Рушаємо, га? Воно може потягнути як на завершення стріма, так і на продовження. Поки там макарони розігрію, Андрію, а там взагалі поки похаваю. щось не хочеться, аби його розмастило по рейках. Ну так, це тобі не вагони склад. Аж там до якої? Тоді він точно бреться. Бо квиток на Луб'янку, квиток До 4-ї спав, не дивився. Усе нормально, відбирайте. Усе. Так що, якщо зараз захочу далі грати, то я прийду і буду далі грати. Якщо не захочу, то піду спати. Уся. От кіт почав верещати навіть на хату, все. Ну, зараз доїду до сейва і піду, коротше, цей. Щось повечерю і далі буде видно. Усі по місцях. Ну що, чат? Можливо, до сьогоднішнього вечора, ночі точніше, або до завтра вже. Будемо бачити. Може завтра буде Warframe, може завтра буде... Ну, завтра точно метро буде. А чи буде Warframe, то вже питання. То я пішов вечеряти. Потяг відправляється. Усі військовослужбовці з фронтовими